Я расскажу стих на украинской мове, но там о том, что иногда мы заставляем Бога действовать там, где время потрудиться нам. Один богатий чоловік великим фермером зробився. Розкішний, добре жити звик, аж від зерна засів ломився. Чекав, що ціни підростуть, тоді ж прибутку більше стане. Та знав, що бідні десь живуть. За них молився без перестанку. О Боже, ти згадай про тих, про бідних, немічних, голодних. На поміч сам прийди до них, нужду поповни їх сьогодні. Так кожен раз багач моливсь про бідних, немічних, голодних. Враз підійшов до нього син, спитав про плани на сьогодні. А потім батька запитав: дозволь мені взяти половину того зерна, що ти придбав. Батько ж спитав: навіщо, сину? Та я твої молитви чув. Я чув, ти любиш бідних, тату. Бог про тих бідних не забув. Я буду відповідь давати. Може, і в нас буває так, ми Бога просимо, благаємо, де потрудитись треба нам, ми Бога діять заставляємо. Бог посилає нам добро, щоб ми тут щедро розсівали, щоб коли прийде судний час, у небі урожай зібрали. Амінь.